Чемпіонат світу у Катарі 2022 року завершився вчора фінальним поєдинком між збірною Аргентини та Франції. Аргентина тріумфально здобула перемогу у серії пенальті. І детальніше про те, яким вийшов цей фінал, ми поговоримо із редактором спортивної стрічки «Укрінформу» Віталієм Ткачуком. Чи можна назвати цей фінал одним із найкращих в історії мундіалів, якщо не найкращим? Ну, я думаю, що з великою вірогідністю так, адже, як мінімум, він перевершив усі попередні фінали 21-го століття за кількістю голів, за якістю, за нервом, ну і, звісно, за підтекстом. Це була битва двох епох, і ми сповна насолодилися нею. А по ходу матчу все вказувало на те, що Аргентина наближається до свого третього чемпіонства. Але далі ми побачили, що щось пішло не так. Аргентинці не змогли втримати перевагу. Що пішло не за планом? Я думаю, що краще за мене цю ситуацію пояснив голкіпер Аргентини Еміліано Мартінес після матчу. На одному із флеш-інтерв'ю він сказав, що ми пропустили два дослівно гівняних м'ячі від збірної Франції. Насправді ж, я думаю, це були емоції. По ділу аргентинці цілком контролювали всю гру, починаючи з першої хвилини і, напевно, до 60-ї. Що сталося? Банальний провал. Отаменді не втримав Колумуані. Мбапе забив м'яч з пенальті, і на куражі французи змогли забити другий. Як на мене, якби вони трошки були більш зібраними, то вони б змогли забити третій м'яч і вирішити все, не доводячи до екстратайму. Але аргентинці знову ж таки показали, що їх складно схилити в чийсь бік. Вони вистояли, перевели гру, ну і далі за сценарієм. Чи можна назвати цю збірну Аргентини однією з найкращих, от зразка 2022 року? І в чому сила цієї збірної? Можливо, скажу банально, але сила збірної в тому, що це команда зірка, а не команда зірок. Якщо ми подивимося за підбором виконавців, то це однозначно не одна з найсильніших збірних Аргентин навіть десятиліття. Тому що, до прикладу, збірна 2014 року, яка поступила з Німеччини, вона мала у своєму активі і Куна Агуеро, і Хавіра Маскерано, і Езекіеля Лавессі. Це були визнані гравці з досвідом, з гарною європейською кар'єрою. Натомість збірна зразка 2022 – це молода доволі команда без гучних іменитих футболістів, але команда, яка знає, що вона хоче, і команда, яку веде за собою один, а швидше за все два лідера. Мова про Анхеля Ді Марію і, звісно ж, про Ліонеля Мессі. І якщо говорити про Мессі, і конкретно в цьому матчі, то хто був краще, Мессі чи Мбапе? Аргентинці у підсумку визнали найкращим гравцем турніру, а Мбапе отримав золоту бутсу. Знаєш, я думаю, що це той випадок, коли дубль перебив хет-трик. Звісно, все вирішує в футболі результат. Мбапе став другим футболістом в історії, який забив три м'ячі у фінальному матчі Мундіалю, але це йому не допомогло. Месі натомість забив двічі, але забрав з собою додому кубок, тому однозначно він зіграв краще, його команда зіграла краще. Чому так сталося? Тому що Месі 35 років, позаду у хлопця 4 Ліги Чемпіонів, 7 золотих м'ячів, купа-купа трофеїв, голів. На перший план тут вийшов досвід. Кілян Мбапе, він заряджений, молодий, він тягнув свою збірну фактично на власних плечах, але трошечки не дотягнув. Натомість Месі зміг налаштувати своїх партнерів по команді, ми це побачили перед серією пенальті, власне, на самій серії, коли аргентинці, заряджені спільною метою, заряджені своїм капітаном, підійшли до позначки, успішно пробили і забрали додому кубок. От, і, власне, ще одна маленька деталь, яку хотілося б вказати. Ми зараз порівнюємо 35-річного і 23-річного гравця. Як на мене, якби ми порівнювали цих футболістів в одному віці, я маю на увазі, якби ми порівнювали 23-річного Месі
і 23-річного Мбапе, то порівнювати, власне, не було що. Це ще один аргумент на користь Месі, що він примудряється тримати планку настільки високо, щоб один з найкращих і найперспективніших футболістів сучасності боровся з Месі, який вже близький до пенсії. А чи можна назвати перемогу Аргентини заслуженою? Цілком. Аргентина контролювала гру. Аргентина підійшла до матчу зарядженою. Вони повністю розуміли, що вони роблять. З першої хвилини вони почали атакувати флангами через Ді Марію, через Хуліана Альвареса. Ще одне відкриття, до речі, катарського мундіалю. Аргентинці дуже якісно пресингували своїх супротивників. Були епізоди, коли умовний Адріан Рабіон не міг підняти голову, не встигав фактично, адже його одразу ж на прийомі накривали то Де Поуль, то Енсо Фернандес. Ми бачили Месі, який пресингує захисників. Це буває доволі рідко. І це ще один фактор, який вказує на зарядженість цієї команди. Власне, вони все контролювали, але просто миттєва втрата концентрації ледь не забрала в них з-під рук Кубок світу. На щастя, для фанатів збірної Аргентини, латиноамериканці змогли зібратися і довести справу до кінця. От після такої перемоги Аргентини, дебати Месі чи Роналду завершені? Лео відтепер дійсно найкращий футболіст? Я думаю, що це швидше риторичне запитання, адже у кожного з цих двох футболістів є своя група мільйонна, якщо не мільярдна фанатів, і кожен все ж таки залишиться при своїй думці. На мою суб'єктивну думку, так, Месі точно війшов в один ряд з такими великими футболістами, як Пеле, як Марадонна. Чи входить цей список Роналду? Ну, я думаю, так. Тут, власне, варто розглядати цих футболістів як творців однієї з найкращих епох в історії футболу, як рекордсменів, як футболістів, що змогли перевершити сотні рекордів. І, власне, я думаю, ще декілька цим вам точно підкоряться. Визначати, хто кращий, я пропоную насолоджуватися грою їхньою, доки ми маємо змогу це робити. І говорячи про наступних найкращих, чи можна вважати Мбапе наступною зіркою світового масштабу? Я думаю, що Мбапе зробив у фіналі все, аби ми називали його не перспективним найкращим футболістом світу, а одним з найкращих футболістів світу. Хет-трик в фіналі, Мбапе 23 роки, Месі в свої 23 вже мав 3 золотих м'ячі. Я думаю, Мбапе дещо стомився отримувати аванси, він хоче тут і зараз, він хоче вже зайняти місце на престолі, але варто почекати ще рік-два, доки Месі завершить кар'єру, тоді, звісно, Мбапе, я думаю, очолить оце нове покоління, а там уже далі Холанд, Белінгем, Фоден, вони підтягнуться і будуть радувати нас своєю грою. Якщо говорити загалом про чемпіонат світу в Катарі, то це більше історія успіху чи провалу? Тут дивлячись, з якого боку підійти до цього питання. Якщо оцінювати лише спортивний аспект, то це, звісно, казка. Це казка, і тут варто всім катарцям, всім цим принцам, які добилися того, аби цей чемпіонат світу проходив саме в їхній країні, їм варто просто зібратися і подякувати Ліонелю Месі. Ця казка в фіналі, вона змусила хоч на хвилину, на дві забути взагалі про всі скандали, які були довкола цього чемпіонату світу. Зі спортивної точки зору ми побачили один з найкращих фіналів, можливо, навіть найкращий за всю історію мундіалів. Тому так, катарський чемпіонат вдався. Але водночас проблеми пов'язані із організацією, із дотриманням прав, про це багато говорили, і, думаю, ніколи не пізно повторити ще раз. Це все бажає бути кращим, взагалі діяльність FIFA викликає дуже багато сумнівів, вони перетворюються в авторитарний орган, який робить все, що йому заманеться, і до добра це явно не доведе. І був ще один неприємний момент для нас, українців, в контексті цього чемпіонату світу. Ситуація із баном FIFA виступу президента Зеленського.
Це зашквар організації чи це доказ їхньої заангажованості? Я думаю, що FIFA занадто вже звикла до російських рублів. От. Ми всі знаємо, що одним із найбільших спонсорів FIFA є «Газпром». Ми знаємо про лояльне ставлення Інфантіно до Путіна. Ми власне, пам'ятаємо цей чемпіонат світу 2018 року, коли Інфантіно, Путін і добре відомий нам Еммануель Макрон, який встиг засвітитися в Катарі, разом нагороджували футболістів після фіналу. От, тому, власне, тут немає чому дивуватися. Інфантіно дав зрозуміти, що йому все одно, власне, на всі принципи FIFA, після його скандальної заяви про те, що давайте припинимо стріляти на місяць, доки триває чемпіонат світу. Тобто людина взагалі не розуміє, що відбувається в Україні. Я б навіть сам не хоче розуміти, адже ну, йому вигідно робити вигляд, що нічого не відбувається, що футбол пропагує цінності миру, дружби, спортивної боротьби і так далі. Але насправді ж FIFA прогинається і це жахливо, адже якщо такі організації не дотримуються свого статуту, не борються за мир і намагаються виїхати на фразі, що спорт поза політикою. От. Але спорт не може бути поза миром, я вважаю. Тому Інфантіно — це... Не хочу вживати якісь лайливі слова. Це просто запроданець, який тягне FIFA вниз. І це один із тих, хто дає дорогу таким перспективним проектам, як Суперліга. Або будь-яка інша організація, яка зможе поставити наш футбол на рейки і зробити все, аби він розвивався, а не занепадав. Дякую.